не зовсім так говорив, як ви зараз сказав. Ми говорили про те, що неодноразово і з паном Яном, про те, що впровадження міської адміністрації буде, коли будуть порушені закони і не буде працювати міська рада. Після відповідного вироку пана Мамаю у нас міська рада запрацювала. Ну, можна констатувати, що сесії проводились. Деякі не проводились, деякі проводились. Ну, на сьогодні це не може бути причиною для того, щоб вводити військову адміністрацію. Якщо вона буде повністю заблокована і не зможе працювати, то тоді, можливо, я звернуся до президента з таким питанням. Ну, по-друге, сам президент приймає рішення вводити, запроваджувати військову адміністрацію чи ні. На сьогодні працює. Як працює, оцінку повинні надавати, не точно не я, оцінку надають мешканці міста, чи задоволені вони тим, як працює місто чи ні. А що стосується питання моєї особистої думки, то я вважаю, що повинні нести політичну відповідальність, відповідно, ті люди, які працювали разом з Мамаєм. Ви бачили велику кількість, ми читали в саме ваших, відповідно, засобах інформації, в медіа про те, що ті або інші люди є в скандалах корупційних. Я впевнений, що міська рада, депутати повинні приймати рішення, реагувати на це. Реакції поки що ми не дуже бачимо. По деяким питанням була реакція, по багатьом не було. Саме головне, що я вважаю, що депутати повинні нарешті зібратися, обрати виконуючого обов'язки мера, тому що історично так склалося, що це покладено було автоматичне повноваження на пана Карпова. Я впевнений, що вони повинні проголосувати, обрати ту людину, яка буде об'єднуючою для широкої коаліції, яка буде працювати на місто. Тому що ця конкуренція, вона точно місто на сьогодні заважає, місто не розвивається.